Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами спеціальний випуск рубрики «Вперед у минуле». Як і належить, на початку нового року ми підбиваємо підсумки року, що минув. І я, як автор рубрики, хотів би подякувати вам, глядачі, за те, що були з нами і дивились наші випуски у програмі «Новий день». Дякую вам! «Вперед у минуле» з'явилось відносно нещодавно, у вересні, з початком нового телевізійного сезону на телеканалі «Миколаїв». Цей проект був реалізований безпосередньо за сприяння Державного архіву Миколаївської області і особисто його директора Лариси Левченко, яка завжди надавала знімальній групі всі необхідні матеріали. Їй я теж хотів би виразити окрему подяку. Ми разом працювали над кожним випуском і завжди намагались робити історію цікавою для вас. Нашою метою було розповісти про видатних миколаївців, які не дуже відомі широкому загалу і документи яких зберігаються у Державному архіві. Період наших подорожей у часі охопив декілька століть. Ми розповідали про вчених, колекціонерів, журналістів, військових, викладачів та інших. Намагались знаходити знайомих, родичів тих, про кого говоримо. Вдалось нам взяти інтерв'ю і безпосередньо в тієї особи, якій присвячений випуск. Це була відомий краєзнавець Октябрина Ковальова. Щоб пам'ятали, не забували, вообще не теряли історичну пам'ять. Потому что без памятства – это страшное зло. Это люди, которыми можно манипулировать как угодно. Люди без памяти исторической. Понимаете? Люди, которые не знают, кто мы, что мы, что за нами там. Вот. Ими можно как угодно манипулировать. Вот. Поэтому вот такое. Пусть они будут активными. И потом они просто пусть будут патріотами, тобто гражданами. Сподіваюсь, що і в 2016 році ви будете з нами, адже у Державному архіві Миколаївської області залишилось ще чимало нерозкритих сторінок книги історії. Я думаю, що вам буде цікаво, але ми будемо дуже старатися, щоб вам було цікаво, щоб постійно було щось нове. Я хочу подякувати вам за те, що ви протягом тих 4 місяців, поки ми ці випуски готували і давали їх в ефір, що ви були з нами і підтримували нас своїми відгуками, своїми рецензіями. І я прошу вас залишатися надалі з нами в наступному році.